65 наметів поблизу села Могилів Царичанського району встановили для можливої обсервації людей. Найближчим часом великої кількості мешканців тут не очікують, та в разі чого місця має вистачити на 130 осіб. Намети розгорнули на упередження, готуються до найгіршого сценарію. Ми мусимо бути готовими у разі негативних сценаріїв для того, щоб велику масу людей розміщати на таких подібних територіях. Можна сказати, що це є пілот, на якому ми обстежуємо і дивимося, які, що ще треба для того, щоб швидко, мобільно запускати подібні. Ну, сьогодні це місце обсервації, це могло б бути і мобільним госпіталем. Якщо ми бачимо і знаємо чіткі передвіження автобуса, які будуть нам відомі, то, в общем-то, вони будуть цільнаправленно направлятися іменно сюди, в цю зону обсервації. Якщо будуть якісь поодинокі або прочі проникновення в область, то, в общем-то, как бы для цього существують пости. Отводим роль именно вот этим постам, которые находятся у нас на границе области, которые будут скировывать сюда, опять-таки, на эту зону обсервации людей, которые прибывают из очагов. Намети для медпрацівників і для тих, хто буде на обсервації, душ, спеціальна машина для дезінфекції тощо. Сюди вже проводять електроенергію та є резервний електрогенератор. Кажуть, люди матимуть зручні умови для тимчасового перебування. Кожен такий намет, він укомплектований двома ліжками з обігрівачем, тобто де люди будуть знаходитись тут в комфортних, можна, польових умовах. Є автомобіль ДДА, який буде проводити дезінфекцію особистих речей, також матрасів, там простині, одіял, які будуть знаходитись. Він під високою температурою паром проводить цю дезінфекцію в польових умовах. Це намет для особистої гігієни людей, які будуть знаходитися в цьому містечку. Вода гаряча цілодобово? Цілодобово через автомобіль, яка буде подаватися сюди. У наметовому містечку не буде посиленого медичного забезпечення, проте буде постійний нагляд. Людям будуть вимірювати температуру та контролювати загальний стан здоров'я. Як він погіршиться, направлять до найближчої госпітальної бази. Кожен день це обов'язково. Слідкується за станом здоров'я пацієнтів і в разі необхідності тоді вже буде відслідковуватись, який стан, і в залежності від цього будуть проводитись медичні заходи. Тимчасове наметове містечко для обсервації – перше в Україні. В службі надзвичайних ситуацій та в обласній раді запевняють – усе відповідає міжнародним вимогам. І за кілька днів містечко зможе приймати тимчасових мешканців. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.